В офісі президента у президента вважають, що у вас у кожного є 3-4 зайві тисячі доларів. Тому що пішли наративи, які розганяються за рахунок медійних ресурсів офісу президента, про те, що кожна родина має витратити 3-4 тисячі для забезпечення своєї енергонезалежності. Енергонезалежності, мабуть, від тієї безглуздості, непрофесіоналізму і розкрадання коштів, яке відбувається сьогодні в державі. Чому я про це говорю? Тому що ви всі добре знаєте, вони витратили мільярди гривень на нібито убезпечення об'єктів критичної інфраструктури, як їх убезпечили, ви всі знаєте, кожного з вас немає від 10 до 20 годин світла на день, але по факту знову хочуть перекласти на вас відповідальність, розповідаючи про те, що кожна родина отримувала електроенергію в борг і зараз має повернути цей борг в 3-4 тисячі доларів кожна. Це означає, що вони знову роблять все для того, щоб звинуватити вас в своїй некомпетентності, в своєму непрофесіоналізмі і бажанні заробити на державному бюджеті. Але так не має працювати. Ви чесно платили по своїм рахункам, ви не кидали, на відміну від них, державу, і ви працювали на цю країну дуже часто, на відміну від них.